18 годин Миколаїв залишиться без води. Став відомим оновлений рейтинг кращих шахістів України. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Червня з опівночі до 18 години у Миколаєві не буде води. Відключення водопостачання – вимушена причина – низька товщина металу труби на колекторі галицинівських очисних споруд, які приймають стоки з усього Миколаєва. Роботи проводитимуться силами та за рахунок підприємства «Миколаївводоканал». Вартість поки неможливо підрахувати. Про це вчора сказав генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко під час брифінгу з миколаївським міським головою Олександром Сінкевичем. На протязі останнього року у нас було три витоки, які ми оперативно могли ліквідувати. Але останній виток дав змогу нам зробити тестування товщиноміром цього колектору, і виявилося, що товщина металу труби приблизно 2-3 мм. Для напірного колектору діаметром 1400 мм – це дуже низька товщина, дуже мала товщина. Тому прийнято рішення замінити близько 30 метрів колектору, але відповідно треба відключити воду в місті для того, щоб цей колектор був сухий і ми могли працювати. Наразі на сьогодні підготовлені всі матеріали, сьогодні йдуть підготовчі роботи, закуплені всі необхідні ТМЦ, повністю видані накази по підприємству, а також сформований, підписаний та узгоджений план виконання робіт. Журналісти Суспільного отримали письмову відповідь на інформаційний запит від Світлани Яциленко, виконуючої обов'язки директорки Державного підприємства «Миколаївський центр захисту прав споживачів» Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів щодо результатів перевірки сосисок та вареної ковбаси вищого ґатунку, що постачало комунальне підприємство до навчальних закладів Миколаєва. Від відеоінтерв'ю Світлана Яциленко відмовила, пояснюючи це тим, що законом України про доступ до публічної інформації не передбачено відеоінтерв'ю. За даними сайту «Прозоро», в тендері, що проводило комунальне виробниче підприємство з організації харчування, перемогло Дніпровське товариство з обмеженою відповідальністю «Алан». У відповіді йдеться, що сосиски та варена ковбаса вищого ґатунку поступили на перевірку до Державного підприємства «Миколаївський центр захисту прав споживачів» Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів 13 травня 2019 року від комунального виробничого підприємства харчування у навчальних закладах Миколаївської області. Причина перевірки – скарги на невідповідність продукції від загальноосвітньої школи номер 65 міста Миколаєва. Зразки продукції для перевірки відібрані у загальноосвітньої школи номер 65 комунальним виробничим підприємством по організації харчування у навчальних закладах в присутності заступника директора школи, заступника директора зі СБУТу, техніка-технолога, економіста, шеф-кухаря та представника постачальника. Показники для досліджень визначило комунальне виробниче підприємство. Це масова частка вологи, кухонної солі, нітриту натрію, жиру, білка, крохмалю та маркування. Невідповідність виявлена по маркуванню кожного окремого зразка. Нагадаємо, 24 травня група миколаївців із 30 людей, вимагаючи звільнення Гліба Новоторова, директора комунального виробничого підприємства з організації харчування, влаштували акцію у приймальні миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Учасники акції взяли із собою коробки з ковбасними виробами, адже вважають, що комунальне підприємство, яке очолює Гліб Новоторов, постачає до навчальних закладів середньої ланки неякісні продукти. Раніше, 20 лютого, на території комунального підприємства з організації харчування правоохоронці провели обшуки за фактом підміни в закладах освіти Миколаєва продуктів дешевшими аналогами, зокрема, щодо використання маргарину замість вершкового масла. 22 лютого спеціально створена комісія провела інспекції в школах та дитячих садках, перевіряла дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчоблоків.
Федерація шахів України опублікувала оновлений рейтинг спортсменів. Станом на 1 червня четверо шахістів з Миколаєва покращили свої позиції. Олександр Бортник піднявся на 18 місце з 19-го. Еміль Мірзоєв був 47-м, став 44-м. Микола Бортник був на 63-й сходинці і піднявся на 61-шу. 71-го на 69-те піднявся Пен Лі Мін. Ще двоє спортсменів зберегли свої позиції у таблиці. Олександр Зубов – 20-й, Віталій Сивук – 34-й. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Не перемикайтесь!